сейчас в связи с тем, что в стране война, в принципе, многие люди забыли о том, что в нашем обществе есть дети, у которых нет родителей. И даже в это трудное время дети должны верить в сказку, дети должны верить в добро. И показывая тем, что мы пришли и помогли, мы показываем детям, что хорошо, что плохо. Что хорошо — это когда люди, которые могут помогать, они помогают. А вы мовы слышали? Жемелька женился! На царевне женился! Как? А дело было так! Слушайте! В нашій великій сім'ї, в нашому центрі, більша половина дітей – це є хлопці. Тому ми завжди пишаємося тим, що, по-перше, до нашого дому заходять чоловіки – це вже добре. Бо ми ще маленькі і ми хочемо бачити вже дорослих людей, в яких вже сформований характер, якісь є звички, якісь люди, тим паче, що патріотичні, тому що мені дуже б хотілося бачити своїх хлопців, я називаю своїх, бо ми живемо єдиною сім'єю, і дуже хотілося, щоб вони хотіли жити в Україні, боролися за Україну. Теж переглядаємо різні телепередачі, де показують все ж таки, які дії проходять у нас в зоні АТО, і цим переймаються діти. І коли ми сказали, що щось треба зробити, хочемо зробити, то майже кожна дитина була готова, навіть та, яка дитина не вміла малювати, вона готова намалювати, зробити своїми руками і написати деякі слова, аби тільки прочитав воїн і зрозумів, що ми всі разом з ними і хочемо, щоб їм чимось полегшити тим, чим можуть наші діти. Я малював для наших героїв, які зараз у скрутний час воюють за нашу свободу. Я хочу побажати, щоб вони всі верталися здоровими, щоб в них теж були свята, було щастя, любов. Мам! Я їсти хочу! В цьому дитбудинку ми взагалі не вперше, це вже другий раз. Тут просто дуже такі діти вдячні. До них, коли приїздиш, то хочеться ще і ще. Для акторів, тим паче для ляльок, для лікарів, найбільше це усмішка, посмішка дітей. От якраз завдяки таким вчинкам ми можемо цього досягти. О, озеро! О, уха! І коли діти сміються, то і в нас аж кураж такий, аж мурашки по шкірі такі. О, класно, давайте ще, ще, ще. По щучому веленню, по моєму хотінню. Быстрее давай! Ой, мама! Мама, мама, даже ты сам не можешь! Мама, мама! А как же я? Мы в прошлом году были, но в прошлом году был не такой смешной спектакль, но в этом году реально детей порвало. Ну, мне вот эта принцесса понравилась, как она плакала. Мне все время понравилось, когда они вот поцеловались. Это на самом деле там, что война, что помощь, ну это как одно и то же. Волонтеры нам помогают, и так же самое, когда мы приезжаем в какое-то село или там ЗСУ приезжает, вот так же самое, и они помогают, отдают свои сухпайки, отдают воду семьям, детям и кого встретят, если у людей нету. Вот. Иногда так же самое и люди нам несут. Вот. Стоим на блокпостах, подходят, отдают воду, нам все, что хочешь, сладости, подносят и подносят. Вот. Если они так могут, то я считаю, что если есть свободная минутка, то надо ее то же самое уделить детям.